Праця і спорт ведуть до висот. Так мені в дитинстві говорили. Я чітко дотримувався даного постулату і бачите, чого досяг. Сьогодні говоримо про 5 найкращих спортивних додатків. Хоча, чесно кажучи, навряд чи вони допоможуть набрати вам цю гарну форму. Скоріше навпаки. Sports Illustrated Swimsuit. Sports Illustrated – популярний американський журнал. Ніби як про спорт, але насправді про оголених дівчат. Для цього друкованого видання роздягаються усі. Неважливо, хто ти. Цей журнал обов'язково зробить тобі пропозицію, від якої ти не зможеш відмовитися. Для Sports Illustrated роздягалися всі. Популярна футболістка Алекс Морган, тенісистка Каролін Возняцький і супермоделі Крісі Тайген та Джіджі Хадід, яку ви точно бачили в численних музичних кліпах. Формат зйомки завжди один і той же. Дівчат вивозять кудись на Таїті, дають пару купальників, які на них явно замалі, і, в принципі, на цьому все. І це, курво, геніально! Відзначимо, що у додатку досить зручний інтерфейс. На пошуки улюбленої моделі у вас піде секунд 5. Ви не повірите, але тут навіть стрічка новин є, з якої ви зможете дізнатися, ну, наприклад, як супермодельки воліють проводити побачення. А наостанок скажемо таке, після чого ви точно встановите цю програму. Адже воно, на секундочку, підтримує окуляри доповненої реальності. А в спеціальному розділі ви знайдете не менш особливі відео, перегляд яких дасть вам відчути насправді грацьку насолоду. Altos Adventure. Ця аркада про сноубордистів чимось нагадує одну з найпопулярніших ігор на Android – Sky Safari. Проте в Altos Adventure є щось таке містичне і щось таке, що вабить, що просто язик не повертається називати її нахабним клоном. Насправді, герой нашого топа розповідає про чилійського пастуха, який стежить не за вівцями, а за ламами. А якщо говорити більш предметно, то вам доведеться їх збирати. Чилійський акцент видно тут в усьому. І в забавній шапочці головного героя, і в нескінченних снігових піках, з яких ви будете на неймовірні швидкості спускатися донизу. Уважно стежте за валунами і вогнищами, адже наїжджати на них ні в якому разі не можна. Іноді віртуальна камера бере далекі плани, і в такі моменти Altos Adventure починає нагадувати ще одну відому гру – Journey. Але знаєте, отримати такі порівняння дорогого коштує. А взагалі все, що вам потрібно знати – Altos Adventure – гра про сноубордистів з прекрасною ігровою механікою та воістину чарівною картинкою. Завантажуйте без зайвих розмов. All TV. А ось сервіс All TV пропонує своїм користувачам перегляд сотень телеканалів на екранах будь-яких пристроїв. До одного аккаунту можна підключити до 4 пристроїв без додаткової оплати. Проте, що найбільш цікаво, так це його пропозиція пов'язана з пакетом футбол. Ви не тільки отримуєте можливість не пропустити найважливіший матч, перебуваючи поза домом, а й подивитися його в записі. Плюс в сервісі доступні ключові моменти тих чи інших баталій. І такий функціонал поширюється на всі футбольні події, які проходили протягом останнього тижня. Точніше, All TV покриває матчі Ліги Чемпіонів, Ліги Європи, а також англійську, іспанську та українську прем'єр-ліги. І, звичайно ж, майбутнє Євро-2016. До Мундіалю потрібно готуватися, хлопці, адже матчів багато і далеко не кожен буде можливість переглянути. А з All TV буде. FIFA 16 Companion. Перший додаток Companion в нашому топі. Грайте FIFA 16 на своєму ПК і консолях, а в цьому додатку, чорт, знаєте, воно вам може реально заощадити час. Адже тут можна виконувати абсолютно усі дії зі своєю Ultimate Team. Заходьте в команду тижня і купуйте з неї гравців, готуйте її до виходу на битву в режимі драфта, та й просто виходьте на трансферний ринок і шукайте, кого вам там потрібно знайти. А після цього вводите всіх нових гравців в основний склад і робите в ньому інші зміни, аж до впровадження нових ігрових схем. При цьому у додатку досить зручний інтерфейс. Виконувати всі ці маніпуляції – одне задоволення. Річ у тім, що сидячи десь на роботі, ви можете провести абсолютно всі підготовчі роботи зі своїм складом. І після повернення вам не залишиться нічого іншого, як отримувати чисте задоволення. Тобто забавлятися. І це прекрасно. MSN Sports. Американський трекер спортивних новин, який прогнозовано націлений на спортивні змагання, сенс яких ми, напевно, ніколи не зрозуміємо. Я, щоправда, намагався зрозуміти сенс і правила бейсболу, але це виявилося вище людських можливостей для людей, народжених за межами країни дядька Сема. Втім, буквально в декілька кліків можна все підлаштувати під себе. А обрати тут є з чого. І справді, величезний вибір. Одних тільки турнірів з регбі 6 штук. Потім додаємо улюблені команди, і ось ви вже відстежуєте те, що цікаво виключно вам.
Мене ось, наприклад, дуже цікавить англійська прем'єр-ліга. Заходимо в одноіменний розділ і отримуємо інтуїтивно зрозумілий список. Результати, прийдешні матчі, турнірна таблиця, а також найцікавіший пункт – останні новини. Щоправда, для ознайомлення з ними знадобиться знання англійської мови, але ви ж вчили її в школі, тож ця відмазка тут не пройде. І нехай наші сьогоднішні програми і не допоможуть накачати прес, зате, і ми сподіваємося, вони стануть справжнім джерелом знань для усіх фанатів спорту. Якщо вам сподобалося це відео, можливо, я вам сподобався, можливо, вам сподобалося, як я отам впав. Коротше, якщо вам хоч щось сподобалося, то не забувайте поставити під цим відео вподобайку.